Відбулось пленарне засідання першої сесії Харківської обласної ради 8-го скликання. Перше установче засідання розпочала голова Харківської обласної територіальної виборчої комісії Валерія Капаруліна, яка повідомила про склад депутатського корпусу, що з 11 грудня 2020 року набув повноважень. У роботі першої сесії беруть участь голова обласної державної адміністрації Тимчук Айна Леонідівна та її заступники, секретар Харківської міської ради Терехов Ігор Олександрович, народні депутати України, керівники правоохоронних органів, силових структур, духовенства, представники засобів масової інформації. До Харківської обласної ради 8-го скликання обрано 120 депутатів від 5 політичних партій, які подолали прохідний бар'єр на виборах до місцевих рад 25 жовтня 2020 року. До складу депутатів обласної ради 8-го скликання обрано 34 жінки та 86 чоловіків. Новообрані представники депутатського корпусу Харківської обласної ради сформували тимчасову президію, до якої увійшли депутати різних фракцій. Як ви знаєте, постановою Верховної Ради України про утворення та ліквідацію районів на Харківщині замість 27 створено 7 нових районів. Це Богодухівський, Ізюмський, Красноградський, Куп'янський, Лозівський, Харківський та Чугуївський. За підсумками виборів обрано міських голів, голів об'єднаних територіальних громад та 4 із 7 голів районних рад. Тож побажаємо новообраним керівникам міцного здоров'я, натхнення, нових здобутків на благо Слобожанщини. На посаду голови Харківської обласної ради 8-го скликання від фракції політичної партії «Слуга народу» було запропоновано кандидатуру Артура Товмасяна. Шляхом таємного голосування Артура Товмасяна підтримали 73 депутата. За той час, що пройшов після останнього пленарного засідання обласної ради 7-го скликання, накопилася низка питань, які відповідно до чинного законодавства потребують розгляду обласної ради найближчим часом. Тому є необхідність якнайшвидше сформувати керівний склад ради і вирішити інші організаційні питання. Під час пленарного засідання першої сесії Харківської обласної ради 8-го скликання були обрані заступники голови Харківської обласної ради. До бюлетенів для таємного голосування по виборах першого заступника та заступників голови обласної ради включено кандидатури, які запропонував голова ради на ці посади. Самовідводи кандидатів приймаються обласною радою без голосування. Голосування проводиться у фойє перед сесійною залою з використанням кабін та урн для таємного голосування. Першим заступником голови обрано Альберта Кононенка, блок Кернеса «Успішний Харків». Андрій Малиш, опозиційна платформа «За життя», Валерія Мураєва, блок Кернеса «Успішний Харків» та Тетяна Біловол, блок Кернеса «Успішний Харків» обрані заступниками голови Харківської обласної ради. В ході установчої сесії Харківської обласної ради 8-го скликання сформовано 14 профільних постійних комісій, у складі яких працюватимуть депутати. Голова Харківської обласної ради 7-го скликання Сергій Чернов привітав Артура Товмасяна з обранням головою обласної ради та подякував депутатському корпусу за спільну роботу. Багато треба зробити, багато зроблено. Я єдине хочу сьогодні побажати всім нам, депутатам Харківської обласної ради 8-го скликання на чолі з обраним сьогодні головою, залишатися тією радою, вищим представницьким органом, який поважають люди, до якого відносяться з розумінням і виборці, і в Києві керівництво держави. Я переконаний, що так і буде. Голова Харківської обласної ради Артур Товмасян подякував Сергію Чернову за плідну роботу на благо Слобожанщини. Хотів би подякувати від себе особисто і від всіх депутатів 8-го скликання Сергію Івановичу за плідну роботу.